Час новин на 9 каналі. Мої вітання. Про важливі події, надзвичайні пригоди та факти розповідатиме вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. На проспекті Олександра Поля у Дніпрі під землю провалився автокран. Підтоплення загрожує школі та будинкам поруч. Допомога лабораторії. Благодійники закупили обладнання для швидкого тестування на коронавірус. Під стінами Дніпро-ОДА підняли червоно-чорний прапор. На Донбасі 28 травня помер командир 1-ї окремої танкової сіверської бригади полковник Юрій Межаков. Повідомляють на сторінці бригади у Фейсбук, а також у прес-центрі спецоперації об'єднаних сил. Зупинилося серце воїна, патріота, відданого та мужнього захисника України. Все своє життя він присвятив служінню батьківщині, був справжнім офіцером та професіоналом військової справи. Командування об'єднаних сил висловлює щирі та глибокі співчуття рідним і близьким Юрія Володимировича. Вічна пам'ять герою, йдеться у повідомленні. Дев'ятий канал також висловлює співчуття родині загиблого та побратимам. Уламок міни під серцем, поранення шиї та гомілки. В обласній лікарні імені Мечникова готують до виписки 33-річного поліцейського з Луганщини. Під час бойової операції правоохоронець із трьома побратимами постраждав від вибуху. Це сталося 21 травня під селищем Трьохізбенка. Спочатку двох бійців доправили у Харківський шпиталь, але за кілька днів транспортували до Дніпра. Сергій, так звати поліцейського, що йде на поправку, прагне повернутися додому і до виконання професійних обов'язків. Його побратим нині у важкому, але у стабільному стані. У нас була група основна 4 чоловіка і вспомагательна група на около 20. Ми двигались, комбат йшов першим. Я замикаючий. Прогремів взрив. Комбати, второй боєць упали. Третій боєць і я. Ну, більш-менш среагували. Коли наші доктори, торакальні хірурги, вскрили грудну полость, там було більше, ніж пол-літра крові. Удалили осколок, лежав прямо на дугі аорти. И миллиметры отделяли его от смерти. Не буду давать на память, такая память никому не нужна. COVID-19 може стати професійною хворобою та приводом для страхування. Урядовці розмірковують, як фінансово захистити лікарів, що заразилися під час роботи з недужими. Про імовірні доплати, епідемічну статистику і летальні випадки у Кривому Розі. Детальніше – Юлія Бублик. 22 382 українці інфіковані COVID-19, 669 померли, майже 8,5 тисяч одужали. Такі дані 28 травня публікує уряд. У важкому стані на апаратах штучної вентиляції легень зараз 263 людини. З них одна дитина і 22 медики. За минулу добу захворіло 477 осіб. З них 32 дитини та 104 медпрацівника. Було госпіталізовано 141 особу. Зафіксовано 11 летальних випадків. При цьому одужало 444 особи. Щоб фінансово захистити лікарів, МОЗ подало COVID-19 до переліку їхніх професійних захворювань. Вони будуть отримувати обов'язкове 100% покриття втрат на лікування. Там є відповідне, якщо це професійна хвороба, передбачені виплати додаткових коштів медиків в разі втрати працездатності. Також передбачено в разі смерті такого медичного працівника виплати коштів його родині. Також уряд розглядає можливість страхування медперсоналу, розрахунки здійснює Мінрегіонрозвитку. Таке доручення отримали від президента України. Володимир Зеленський підтримав ініціативу очільника Луганської області. Той застрахував на 50 тисяч гривень здоров'я майже сотні медпрацівників.
15 нових інфікованих за останню добу виявили на Дніпропетровщині. Це мешканці Дніпра, Кривого Рогу, Дніпровського, Петриківського та Криничанського районів. Натомість одужали за добу 32 мешканці регіону. Загалом в області коронавірус підтвердили у 920 людей. Лише в лікарні Мечникова нині перебувають 14 пацієнтів з ковідом. Двоє з них у важкому стані, решта середньої тяжкості. За період епідемії тут померла одна людина, у якої одночасно з коронавірусом розвинувся інфаркт міокарда. Скільки одужало людей? Більше 20 чоловік, із них четверо самих-самих тяжких, які, по суті, не мали шансів, які мали по два інсульти, по сахарний діабет. Кількість хворих у Дніпрі наближається до 400. На сьогодні вже підтверджено лабораторно у нашому місті 393 випадки COVID-19. Одужали вже 164 особи. На сьогодні на апаратах штучної вентиляції легенів знаходяться 4 пацієнти. Тим часом у Кривому Розі завершила роботу спеціальна комісія. Вона розслідувала халатність головної лікарки 4-ї лікарні, що виписала додому 9 пацієнтів з COVID-19. З них троє померли. Ми маємо 2 умерших на самоізоляції і 1 умерший, який умер вже після самоізоляції при такому терміновому переведенні його в інфекційну лікарню. Одна пацієнтка померла від двосторонньої пневмонії, ще двоє від онкології, що прогресувала на фоні коронавірусу. 3 случаї, які були, вони, на мій погляд, були недооцінені головним врачом. І, в общем-то, от такі рекомендації по заключенням тих експертів і той комісії, яка була проведена, ми передали на городське управління і на мерію. Які адміністративні заходи вжити стосовно головного лікаря та медперсоналу Криворізької лікарні, вирішать уже місцеві органи влади. Юлія Бублик, Оля Василець, новини 9 каналу. «Укрзалізниця» запускає 42 потяги із 1 червня, але без плацкартних вагонів, повідомляють на сайті установи. З них 10 – це «Інтерсіті Плюс» і ще 32 потяги «Далекого сполучення». Це третина загального обсягу перевезень «Далекого сполучення», йдеться у повідомленні. Перш за все вирішили готувати швидкісні потяги, вагони СВ і купе. Плацкартні вагони планують відновити згодом. Поки продаватимуть тільки 50% місць, щоб в купе було тільки 2 людини. Не продаватимуть чай та каву, а гарячу воду наливатимуть тільки у власний посуд пасажирів. Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова запускає безкоштовну програму для літніх пацієнтів – лікування людей із гіпертонією та серцево-судинними захворюваннями. Люди з такими діагнозами, за словами керівника закладу Сергія Риженка, наразі переповнюють реанімацію лікарні. Програма передбачає проведення досліджень, а саме електро- та ехокардіографії, доплеру судин голови і шиї. У консультаційній поліклініці лікарні Мечникова пацієнтам будуть надавати рекомендації та призначати ліки. Крім того, для учасників програми будуть працювати стаціонарні відділення кардіології і неврології та офтальмологічний центр. Уже набираються перші групи. Запуск програми планують з 8 червня. Аби долучитися, необхідно звернутися в реєстратуру консультаційної поліклініки. Ми бачимо, що це коснулося людей, яким за 50 років. Розуміємо, що довге знаходження вдома, в 4 стінах, невозможність вийти у парки, на площадки, на прогулки, плюс употреблення излишнє алкоголя – дають, к сожалению, плохие последствия. Самая главная задача – не допускать развития, не допускать возникновения инсультов, инфарктов. На проспекті Олександра Поля у Дніпрі під землю провалився автокран. Він приїхав, аби замінити трансформатор. Але пункту призначення так і не дістався. Ліквідувати аварію довелося за допомогою вже іншої спецтехніки. Місцеві розповідають, в сусідній недобудові постійно протікає каналізація. Це, вочевидь, і призвело до просідання ґрунту. Є у нас недострой, вот этот, который заброшенный, повні підвали води стоять, нечисто то же саме. І тоже, ну, короче, це постійна проблема, до якої ми звертаємося, як водоканал. Водоканал говорить, що у нас не на балансі, не маємо права.
Але автокран не просто провалився під землю, він ще й порушив систему каналізації дитячої художньої школи. Вона розташована поруч у дворі. Вода зібралася у колодязі. Тепер мешканці переймаються через підтоплення навчального закладу та житлових будинків. Люди не хочуть тут бачити супутників сирості, комах і щурів. Та й задихатися від нестерпного смороду теж не збираються. Сейчас, конечно, департамент благоустройства будет заниматься канализацией. Я думаю, что ее починят. Я не говорю, что завтра мы посмотрели, а послезавтра станет лучше. Главное, чтобы завтра мы посмотрели и внесли в это те планы, которые позволят постепенно реализовать все, что мы хотим. Багатоповерхівка замість шкільних майстерень. Нагадаємо, в 2009 році приватна фірма «Промпоставка А» змогла приватизувати земельні ділянки 10-ї школи Дніпра. Відбулося це у два етапи – спочатку 70%, пізніше – решту – 30%. 13 лютого 2020 року апеляційний суд Дніпропетровської області скасував рішення 2009 року. Тепер адміністрація навчального закладу та батьки учнів за допомогою прокуратури намагаються повернути у власність громади 30% територій, що залишилися. 28 травня у господарському суді Дніпропетровської області відбулося чергове засідання по справі. Поки безрезультатно. Розгляд перенесли. Господарський суд ухвалив відкласти розгляд справи по суті на 11.06.2020 року на 14:30. На сьогодні це рішення не відбулося, на жаль, але перенесено за технічними обставинами. Верховна палата суду вирішує питання, може виступати на суді як позивач, прокурор подавати по нашій справі якісь там вимоги. 26 травня цього року Велика палата задовольнила касаційну скаргу заступника прокурора Дніпропетровської області і підтвердила наявність повноважень. Але суд вважає доцільним дочекатися правотлумачень, які будуть викладені у цьому рішенні суду Великої палати. І в зв'язку з тим, що сторона товариства «Промпоставка» позивач не з'явилася у судового засідання, судом було відкладено розгляд справи. Повідомлення про хибне замінування двох адміністративних будівель може коштувати жартівнику від 2 до 6 років позбавлення волі. Близько 17 години 27 травня до поліції зателефонував чоловік, який нецензурно лаявся і погрожував здійняти в повітря будівлі за адресами проспект Олександра Поля 1 і 2. А це Дніпропетровська облдержадміністрація і обласна рада. Абонент агресивно заявив, ніби заклав 17 кілограмів вибухової речовини і час пішов на хвилини. Дев'ятий канал був на місці імовірного вибуху о 17:30. Будівлі вже були очеплені попереджувальною стрічкою. В адмінбудівлях працювала поліція, кінологи, вибухотехніки та інші служби. Також чергували пожежні та лікарі швидкої. Працівники обласної ради і держадміністрації залишили приміщення за кілька хвилин на 18-ту. Загалом це близько 700 людей. Поліція дала коментар про те, що поступив телефон на 102. І будьте добрі, зробіть евакуацію, перевірте здання. Все, особовий склад всієї обласної ради по команді покинув термінове здання. Зараз працює поліція. Багато було людей на роботі? Всі були. Всі були? Ну, карантин знято? Ні, карантин не знято. Були тільки ті люди, які необхідні для роботи обласної ради. А ті, що на віддалені, ті працювали віддалені. Хто працює? Вибухотехніки, так? Служби. Різні служби? Служби, так. Да. Служби, які задіяні на даний момент. І того ж вечора так званого підривника затримали, вилучили в нього сім-карту і телефон, з якого надійшло повідомлення про замінування. Чоловікові 32 роки, він мешканець Солонянського району. Слідчі Дніпровського відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибеллю людей чи іншими тяжкими наслідками. Карається позбавленням волі на строк від 2 до 6 років.
Червоно-чорний прапор посеред тротуару на проспекті Поля встановили активісти руху опору капітуляції. Флагшток розмістили майже під стінами Дніпропетровської ОДА. Активісти переконують, прапор українських добровольців повинен майоріти саме під установою, на знак того, що Дніпро є українським форпостом. Але це не є спільною думкою всіх захисників України. Представники Ради ветеранів АТО, ООС і волонтерів при Дніпро-ОДА вже напередодні заявили, що вони до цієї події стосунку не мають. Кажуть, активісти на чолі з колишнім нардепом Андрієм Денисенком затіяли політичну гру, в якій вони брати участь не збираються. У неділю, 24 травня, представники руху опору капітуляції провели мітинг «Стоп реванш» під стінами Дніпропетровської ОДА проти діяльності центральної влади. Під час акції активісти руху розібрали бруківку на пішохідній зоні та огородили місцину. Пояснили, що тут буде флагшток для червоно-чорного стягу. Це залита бетонна основа для того, щоб встановлювати, вона зараз настоюється, для того, щоб встановлювати тут чогу і прапор. Тобто намет стоїть в тій якості, що це місце знаходиться під охороною правого сектора. Вранці 28 травня тут дійсно встановили щоглу та підняли червоно-чорний прапор. Захід пройшов без конфліктів і провокацій. Це не просто день, коли встановили щоглу, це день, коли встановили червоно-чорний стяг. Стяг, за який воювали опівці, стяг, з яким йшли в бій добровольці в 2014 році. Стяг, під яким відбувалася революція української нації. Стяг, під яким воюємо ми і звільняємось від російського ярма. Напередодні представники Ради ветеранів АТО, ООС і волонтерів при Дніпро-ОДА, чинні та колишні бійці українських добробатів, заявили журналістам, що вони до цієї події стосунку не мають. Це рішення з ними не погоджували, їхньої думки не питали. Ветерани вважають обране місце посеред тротуару неналежним. Доречніше щоглу з бойовим прапором встановити у сквері героїв. Бойовий стяг повинен займати достойне місце, а не встановлюватись посеред тротуару. Це стяг, який символізує боротьбу українського народу за свою незалежність. Тому ми вимагаємо встановити його на алеї пам'яті загиблих хлопців в українсько-російській війні. Протидіяти ми не збираємось. Це дискредитує прапор, це дискредитує патріотичний націоналістичний рух. І це політичні ігри, які, в принципі, на це і націлені, щоб ми вийшли і виставити так, що ми проти встановлення червоно-чорного стягу. Ми не проти, ми тільки за. Але ми вважаємо, що бойовий стяг повинен стояти на достойному місці. Бокси, центрифуги, дозатори, штативи. Нове обладнання для ПЛР-досліджень на коронавірус закупили для Дніпропетровського лабораторного центру. Благодійний фонд «Кідо» звернувся до компанії «Міропласт» із проханням допомогти центру. Керівництво підприємства одразу відгукнулося на потреби, виділили більше мільйона гривень. Тепер лабораторія зможе проводити більше тестів. У цій вантажівці 4 ПЛР-бокса, тобто 4 додаткових робочих місця для Дніпропетровського лабораторного центру. Саме цей заклад проводить більшість тестувань на COVID-19 в області. З новим обладнанням кількість досліджень збільшиться в рази. Самі бокси, а також їх комплектуючі – центрифуги, дозатори, штативи – придбала компанія «Міропласт». Це комплектуюче обладнання для роботи в УФ-боксі ПЛР. Ми сьогодні налаштовані вже працювати в них. За ініціативи благодійного фонду «Кідо» компанія «Міропласт» виділила більше мільйона гривень на дооснащення лабораторії. Це обладнання, яке надійшло нам, дозволить збільшити кількість тестувань на добу, забезпечити поточність проведення лабораторних досліджень з дотриманням правил біологічної безпеки. Ми збільшимо потужність десь до 200 зразків. На добу. Зі своєї сторони від платформи ДПВСКОВІД, бізнес ВСКОВІД Дніпро, ми ще закомплектували усіма видами захисту лікарів, обробили їх заявки, з ними спілкувалися. Тобто ми сюди поставляли не те, що усім, тому що десь рівень захисту має бути підвищений. Наразі склалася така ситуація, що допомога кожного бізнесу, кожного благодійника має величезне значення. І ми дуже раді, що ми змогли допомогти обласній лабораторії в оснащенні обладнання на тестування на COVID-19. Від імені компанії «Міропласт» я хотів би висловити підтримку
та подяку усім лікарям, усім працівникам охорони здоров'я, що стоять на передовій у боротьбі з COVID-19. Інвестор компанії «Міропласт» Мустафа Башер та голова правління корпорації «Алєв» Вадим Єрмолаєв на боротьбу із коронавірусною інфекцією загалом направили понад 3 мільйони гривень. Ще одну велику поставку до центру очікують до 10 червня. У результаті новий комплекс обладнання дозволить максимально автоматизувати процес дослідження. Колектив вірусологічної лабораторії нашої установи хоче виразити щиру подяку благодійникам та представникам бізнесу міста Дніпра, які нам так допомогли з обладнанням. Георгій Марков, Олександр Наумов, новини 9 каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди та, як завжди, у четвер авторська програма Олега Ростовцева «Алєв». Я ж дякую всім за увагу, будьте пильними і до зустрічі ввечері п'ятниці.